Кажуть, 1 квітня нікому не вірять. Але в театрі під назвою «Віримо» з цим проблем немає. Тут знають, як зіграти так, щоб викликати непідробні емоції. Наприклад, розсмішити глядачів. Цьому можна навчитися, але все одно твоя природна органіка, вона залишається. І якщо вона якби більше йде в юмор, твоя природа, то это тебе только в плюс, в плюс и в плюс. И тебе это будет и проще, и легче. Ты и чувствуешь, и слышишь, где надо сделать паузу, где надо подчеркнуть что-то. Та гумористичні ролі – це не завжди виключно про сміх. Та й загалом жарти часом покликані не тільки смішити. Їхня задача – це ще й нести соціальні меседжі. Хороший юмор має викликати не тільки сміх, а ще й якби якусь емоцію внутрі, там, я не знаю, може, навіть є ж вот ці сльози через сміх. То есть это тоже как бы юмор. Человеку стало смешно, а потом його накриває. Коли людина жартує, вона може таким чином сказати те, що думає, навіть те, що вона не може сказати серйозно. Всю історію людства були такі люди, як шути, як клоуни, як такі скоморохи, не знаю, там в різних культурах різне. І королівські шути, вони були наближені до царів. І вони майже єдині могли донести ту думку, яку цар не міг слухати, або ніхто інший не міг цього донести. Тому що це давалося в такій жартівливій формі. Всесвітньо відомий майстер комічного в літературі Микола Гоголь. Він відрізнявся особливим характером гумору, а свого часу був новатором. Я згадую зразу, у нас йшла вистава «Панночка» за Вієм. Прямо для себе вивів якусь формулу його гумору, але я тоді назвав це, ну, те, що Гоголь приніс український гумор в імперську літературу, так скажімо. Вочевидь, гумор буває різним. Мистецтво є низьке, є високе, когось може розвеселити лише тонкий гумор, а комусь весело від близьких речей. От у кожного з вас була така історія, хто-то був в качестві наблюдателя і так самі участвували. Ні-ні-ні, я пити не буду, ні-ні-ні, боже, ні-ні. Коли смішно зрозуміло, то воно смішно. І для цього не треба якихось додаткових зусиль прикладати, не треба про щось думати, щось там аналізувати. Вічні теми про кумів та сало, політичні жарти та на злобу дня. Що смішить дніпрян та чи відзначають жартами 1 квітня? Діло в тому, що я все время жартую, а воно, значить, 50 на 50, значить, хтось понімає, хтось не розуміє. Через те, значить, якось виходить так не дуже гарно, але пробуємо. З чого зараз ви от смієтеся? Що вас зараз радує? Може, якісь теми конкретні? Теми конкретні? Не знаю, мабуть, дивлюсь гумористичні шоу на Ютубі. Сміюся з дитини, 2 роки якраз такий вік. Жизненна, мабуть, більше. Ситуація, ну, да, різна. Ребенок буває, смішні ситуації якісь, да, там. Разные. До вагітності я дивилася і «Дізель-шоу», і «95-й квартал», а зараз взагалі мультик. І все. Психологиня Ольга Гриценко каже, важливо проявляти будь-які емоції, але радість особливо. Це дійсно продовжує наше життя та принаймні робить його яскравішим. У нас дуже багато, наприклад, таких драм, мелодрам, в яких там все погано, все там така грусть, печаль, це оце. І іноді, правда, справді дуже не вистачає радості, не вистачає сміху. І в скрутні часи роль гумору, вона дуже велика, тому що це допомагає нам побачити, що ми ще живі. 1 квітня – День сміху, день народження Миколи Гоголя та день народження у нашої колеги, журналістки 9 каналу Інни Шинкаренко. Як воно – святкувати день народження у День сміху? Коли мені написали «Доброго ранку, як справи», я написала, що сьогодні він незвичний, тому що в мене день народження, і я у відповідь отримала повідомлення в месенджер типу «Ахаха, насправді ти відзначаєш сьогодні день дурня і з нами жартуєш, тобто ти нам брешеш». Але коли я сказала, що зайдіть на мою сторінку і подивіться, скільки в мене привітань і коментарів під моїм постом про день народження, то тоді вони сказали «Сорі, ми вибачаємося». Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.